Друзі, привіт! З вами знову Аліна. Сьогодні хочу показати вам три простих сленгових скорочення – reductions, які допоможуть вам краще розуміти і звучати як native speakers – носії мови. Перше і дуже типове скорочення – це gonna. Утворилося воно від злиття двох слів going to, де ми використовуємо цю фразу для наших планів та намірів у майбутньому. I'm going to do something. Я збираюся щось зробити. I'm going to, he's going to, we're going to. У всіх цих формах з'єднуємо going to і кажемо gonna. I'm gonna, you're gonna, he's gonna. I'm gonna visit my parents on holiday. I'm gonna buy a new dress. Цю фразу ви обов'язково почуєте у фільмах, сіткомах. Ну, ось вам уривок з фільму Pitch Perfect з Анною Кендрік, де вона співає свій кап-сонг, яка стала мега відомою завдяки цьому ритму з горнятками. When I'm gone, when I'm gone, you're gonna miss me when I'm gone. You're gonna miss me by my hair, you're gonna miss me everywhere. Oh, I know you're gonna miss me when I'm gone. You're gonna miss me when I'm gone. Ти будеш за мною сумувати, коли я поїду. Ось вам ще одна відома пісня One Direction. One way or another. One way or another. I'm gonna find ya. I'm gonna get you, get you, get you, get you. One way or another. Тут ми чуємо I'm gonna find you, I'm gonna meet you, I'm gonna get you. Вживайте gonna не тільки в реченнях, а й в питаннях. What are you gonna do? What are you gonna do? So what are you gonna do? What are you gonna do? Далі, схоже скорочення є ще в одному слові – want to. I want to do something – я хочу щось зробити. Замість want to кажемо wanna – I wanna. Проговоріть собі цю фразу кілька разів, щоб вона стала вам природньою. I wanna go. Do you wanna grab a drink? What do you wanna do? So what do you wanna do? Це скорочення вживаємо тільки з I, you, we, they. З he, she, it не вживаємо. Ну, ось вам пісня бітлів. Тут ми чуємо I wanna hold your hand. Я хочу тримати тебе за руку. Ще одне скорочення gotta. У нас є фраза I have to do something. Я повинен, я мушу щось зробити. В британській варіації вона може звучати I have got to do something. Коротше, I've got to do. І ось тут робимо ще одне скорочення got to, gotta. І отримуємо I've gotta do. He's gotta do. Коли говоримо про себе, можна навіть опустити I've і залишається gotta. Gotta do, gotta go, gotta work. Наприклад, закінчуєте розмову і хочете сказати «Мені треба йти». Gotta go. Або ж «I gotta go». Gotta go. Gotta go. Gotta go. Зауважте, вимовляємо «gotta», «gotta», «gotta go». Тобто у зв'язному мовленні чуємо скоріше «д», ніж «ти». Друзі, дякую за увагу. Слухайте англійські пісні, вживайте ці фрази, і ваша мова буде звучати вже на крок ближче до живої англійської. I'm gonna love ya like no one could. Make your heart feel the way it should. I'm gonna hold ya when no one would.